Весна іде, красу несе. Попри війну, парки та сквери Дніпра чепурять до нового сезону. Прибирають сміття, обрізають гілки на деревах, на клумбах висаджують квіти. Зокрема, візитівку України – чорнобривці. Їх люблять не лише за красу та аромат, а й за невибагливість у догляді. Де з приходом тепла квіти радуватимуть око дніпрян – далі в сюжеті. Ми сьогодні висіваємо тут чорнобривці, які низькорослі. Вони називаються кардамон блю. Вони такі жовто-гаряченькі, шапочками будуть, такими як бубончиками невеличкими. У парках та скверах Дніпра кипить робота. Садівники сіють багряно-жовті чорнобривці. Квіти, які стали символом України, добра та світла. На черзі клумби парку «Зелений гай». На сьогодні буде висіяно площа клумби 127 квадратних метрів. Ми своєю роботою показуємо, що нічого не зупиняється, життя продовжується, і необхідно працювати і підтримувати якби всіх. Робота йде. Чорнобривці сіють низькорослі. Квітка невибаглива. Та й боятиме до самих морозів. Садівники кажуть, до родини Айстрових пізніше досадять і хризантеми. У нас такі важкі зараз часи, але потрібно все-таки якось людям піднімати настрій, щоб вони якось хоч трішечки відволікалися від цих таких трагічних днів. Особливо, коли в нас в місті стільки багато переселенців. От вони йдуть по парку і хоч якось, знаєте, відволікаються, що вроді би ще от життя продовжується, мирні часи. І все буде добре. Чорнобривці вже насіяли у парках Писаржевського, Дубініна та у деяких скверах Дніпра. Загалом площею 600 квадратів. А ще на схилах парку «Зелений гай» розквітли первоцвіти. Синьо-жовтим килимом розпустилися проліски. Весна прокидається, а значить життя продовжується. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».